Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Керівництво київської компанії, працівників якої засипало ґрунтом на будівництві в Тернополі, не давало вказівок працювати вночі. Про це розповів заступник начальника управління Держпраці Тернопільщини Володимир Гузенков. За його словами, повідомлення про це від підприємства він отримав сьогодні. За його словами, загиблі були монтажниками зовнішніх мереж. З керівництва на місці 8 лютого були два виконроби. І нам повідомило керівництво спецмонтажбуду, що в них робочий день з 8 до 17 години. Чому, що спонукало даних працівників проводити ці роботи позаурочний час, а тим більше в нічний час, навіть не застосувавши засоби безпеки, а це мали би, бо глибина тих траншей становила близько 5 метрів, то відповідно до засобів безпеки мали поставити підпорні щити. Зараз важко сказати, чи давав хтось з керівників дану вказівку, чи це була особиста ініціатива даних робітників, щоб завершити дані роботи. За словами Володимира Гузенкова, управління створить комісію, яка розслідуватиме, чому загинули працівники. До неї увійдуть працівники підрядного підприємства, фонду страхування від нещасних випадків та члени профспілки. Нагадаю, вночі 8 лютого на будівництві двох працівників засипало ґрунтом. Про це розповіла речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Тоді на місці події побувала наша знімальна група. Ми знаходимося на вулиці Галицькій, 37 у Тернополі. Цієї ночі тут, у траншеї, загинуло двоє чоловіків. Як повідомила нам речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа, люди загинули внаслідок зсуву ґрунту. Тернополянин Роман живе у будинку на вулиці Галицькій, 35. Чоловік свого прізвища не називає. Каже, уночі прокинувся від звуку сирен. То було десь в 2 годині чи щось ночі. Сирена вила, то, певне, скоро їхали, пожарна. Дід мені сказав, що 2 хлопці задусили. А їх було 6, був 2 трактори, ну і робочі. Та робили, вон, чистили рів, далі купати туди. Вони там трохи вже купали, бачите, де щит там. А решта не знає ні. Мешканка будинку на вулиці Галицькій, 37, Оксана Бук, розповіла. Тут вже година була, ну яка не по 11. І ще, кажу, працювали. Тут таке молоде, що кажу, я так подивилася, кажу, що так бачила, десь була 5 година, чи що бачу, 2 хлопці сидять так на тою ямою. Ну, 11 годин, як я лягала, то не ще працювала. Речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа телефоном розповіла, повідомлення про те, що на вулиці Галицькій стався зсув ґрунту, надійшло близько 2 години ночі. О 1:55 на місце події прибули працівники чергового відділення аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення, черговий караул 1-ї державної пожежно-рятувальної частини та представники оперативно-координаційного центру управління. Всього від служби порятунку було залучено 13 чоловік особового складу та 3 одиниці спеціальної техніки. О 3:09 роботи з деблокування потерпілих були завершені. Працівники екстреної медичної допомоги констатували їх смерть. На місці, де загинули робітники, ми не застали нікого. Неподалік стояв трактор та автівка з робітниками. Представник будівельної фірми, який попросив його не знімати, розповів, чекають вказівки про встановлення довкола викопаної траншеї захисної огорожі. Поки що тут лише кілька пластикових турнікетів та попереджувальний знак про те, що ведуться земляні роботи. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Чоловікам, які загинули, було 25 і 39 років. Про це розповіла вдова одного з них – Аліна Іщенко. Як розповів речник Нацполіції області Сергій Крета, загиблі жителі Київської та Донецької областей. За його словами, поліцейські розглядають версію, що під час проведення земляних робіт не були дотримані норми безпеки. Речниця Тернопільводоканалу Наталія Федорців давати коментар відмовилася. Телефоном розповіла, що підприємство, де працювали загиблі, мало укладений договір з водоканалом. Ця компанія проводить у Тернополі заміну та ремонт водопровідних каналізаційних мереж. Виграла тендер, має ліцензії та дозволи. За словами Наталії Федорців, за умовами контракту підрядники не мали права працювати вночі, у вихідні та святкові дні. Відповідно до чинного законодавства, за техніку безпеки та організацію виконання робіт на об'єкті несе відповідальність підрядна організація.
З підприємством-підрядником нашим кореспондентам зв'язатися не вдалося, за вказаним номером зайнято. Факт поліцейські внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. За це можуть ув'язнити до 8 років, повідомив Сергій Крета. На трьох вулицях Тернополя сьогодні немає води. Про це повідомила речниця комунального підприємства «Тернопільводоканал» Наталія Федорців. За її словами, на вулицях Довженка та Куліша пошкоджений водопровід. Води до 18-ї години не буде в будинках на вулиці Довженка. Номери помешкань, яких немає водопостачання, ви бачите на екрані. Також до 16-ї години не буде води в будинках на вулицях Куліша та Симоненка. На Тернопільщині знайшли два підпільні цехи з виготовлення алкогольних напоїв. Про це повідомив начальник штабу оперативного управління фіскальної служби області Юрій Парило. Працівники податкової міліції та прокуратури вилучили фальсифікат на суму 2 мільйони гривень. Це спирт, фальсифіковані алкогольні напої, частина яких була розлита у пластмасову тару, що заборонено законом. За словами Юрія Парила, також конфіскували обладнання для змішування, очищення та для перекачування спиртосуміші, її розлив тару, а також тютюнові вироби іноземного виробництва без марок акцизного податку, встановленого взірця та підроблені марки акцизного податку. Слідством визначено порядок розслідування, буде військово-провадна експертиза на питання відповідності стандартам і тому, чи є він безпечний для вживання, тобто для споживачів. Від сьогодні тернопільські громадські організації, які працюють з молоддю, зможуть взяти участь у конкурсі проєктів та отримати фінансування з бюджету громади. Про це повідомила начальниця міського управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христина Білінська. Є пріоритетні теми – це національно-патріотичне виховання молоді, розвиток неформальної освіти з молоді, розвиток інклюзивного середовища, популяризація та утвердження здорового і безпечного способу життя, розвиток волонтерства як суспільної важливої самоорганізації молоді, а також окремо це загалом розвитку молодіжної політики, тому що Тернопіль став молодіжною столицею 2020, і нам дуже важливо, власне, загалом розвиток молодіжної політики у Тернополі. Дуже важливо, що ці заходи будуть відбуватися на території Тернопільської міської територіальної громади. Ці заходи будуть відбуватися не тільки у місті Тернополі, але ще у селах, які доєднані до нашої громади. На цей конкурс виділено 300 тисяч гривень. За словами Христини Білінської, прийматимуть заявки на участь у конкурсі проєктів до 10 березня. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 17-й годині.